Я Анна Кудряшова, мені 19 років і я з міста Біла Церква. Тіна Карель є для мене прикладом для наслідування, тому що вона, будучи 19-річною дівчиною, також була наполегливою і вперто йшла до своєї цілі. За яку б справу я не бралася в своєму житті, я намагаюся все довести до найвищого рівня і зробити це максимально ідеально. Перший мій конкурс вже був 6 років, і я маю близько 100 дипломів та грамот. І наступна моя мета – перемога у «Голосі країни». Откуда вы? Кудряшова Анна из города Белая Церковь. Спасибо большое. Вы в шаге от успеха. Вы мне напоминаете знаменитую певицу мою любимую, Тину Карель. Она 10 лет назад... Она 10 лет назад боролась на стольких конкурсах. Столько она доказывала себя. Она такая наполеглива была и такая неугомонна, что сейчас она величина, великая певица. Хорошо, что нет ее рядом, она бы покраснела. Дякую. Анечка, у вас такий ніжний, чарівний, жіночий голос. А де він був всю пісню? У вас є ще якісь улюблені українські народні пісні? У Полі Калина, Ніни Матвієнко. А можете тихенько її заспівати під щось? Хтось, хлопці, підіграєте хто-небудь? Чи акапельно? На акапельно, акапельно, так. Калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Дякую. Я думаю, що якщо б ви заспівали цю пісню, то шансів, що повернулося би, наприклад, моє крісло, різко би зросли. Я вам говорю те саме, що вже десяткам учасників. Чому ви всі так хочете свою силу і голосу вразити? Покажіть свою душу. От зараз ви показували душу, і я думаю, я шкодую, що не натиснув кнопку. Будь ласка, дайте нам можливість послухати саме, як співає ваше серце, а не як співають ваші голосові зв'язки.
Дякую вам. Ви дуже красива дівчина і гарна вокалістка. Це, напевно, не перший ваш конкурс. Ви професійно займаєтесь вокалом, так? Так, так, професійно займаюсь. 5 років займаюсь вокалом. О, ви все життя співаєте. Все життя. І все життя, мабуть, боретесь, я так розумію. Звичайно. І це я бачу по вам. Велика сцена, вона для вас. Хай вам щастить. Удачі вам. Я хотел ограничиться комментарием, ты молодец. Спасибо. И поддержать его таким образом. Вот, вот таким вот образом. Спасибо. Пойдем, я тебя провожу, у тебя все получится. Ты молодец. Иногда вместо этих слов всех наших, так важно. Умничка. Дякую, я обещаю, что еще обов'язково вернусь. Давай, молодец. Молодец. Я почувствовал вблизи да, такую, какую-то такую нежную энергию. В моем жизни никогда ничего не бывает с первого раза. И я точно знаю. Что на наступный раз? На наступный ты раз. Ты обовязково повернешься, как минимум трое из четырех. Ти пройдеш, і більше того, ти ще й переможеш. Нехай це буде гарним уроком, тримайся. Дякую. Ти чудова дівчина, талановита, дякую. І все найкраще в тебе попереду. Дякую. Ти. А це, типа, така фішка, воно весь час так буде тепер? Ну, він музикант. Рівно за тиждень. Алілуя! Ера Потапа триває. Потап! Це Потап! Іван Дорн спробує розгадати феномен продюсера. The fuck is going on? Силою візьме крісло сусіда. Та чи покладе це край силі Потапа в шоу? На який соціальний експеримент заради голосу піде Тіна Кароль? Ви ламаєте стереотипи. Невже в її команді опиниться третя нетрадиційна дівчина? Мене підтримує моя дівчина. Ну, сміла для України. Кому під силу розчулити Святослава Вакарчука до сліз? Ви мене порвали в тряпки сьогодні. Де ми знайшли українську Адель з божественним голосом? А також, навіщо в народному шоу взяв участь народний артист Павло Зібров? Здравствуй, дорогой. Це неможливо пропустити.